Вони звернулись до нас через інтернет, познайомились, щоб ми приїхали, провели з ними таборування, навчили їх якийсь момент там тактичним, там познайомили зі зброєю, розказали медицину. Вони взагалі нічого не знають. По своєму опиту знаю, як приходять з дому на службу такі самі діти і реально вони не розуміють, що таке зброя, вони не знають нічого і довго приходиться ще їх вчити. А часу буває дуже обмаль. Молодих патріотів, які виявили бажання опанувати ази військової справи, навчають інструктори. Перші заняття короткострокові, наступні будуть довшими. Допомагаю зараз хлопцям здобути хоча якусь поняття, розуміння, що таке автомат, що таке зброя, як нею поводити себе і проводжу з ними тактику. Чомусь ми зараз як тримати зброю, як правильно користуватися нею, як її зберігати. Деякі тактичні заняття з ними проводимо. Рух, робимо медицину в екстремальних умовах, як провести, як накладати жгути, евакуація ранених. Підтримують тутешніх вихованців і волонтери, котрі щоденно забезпечують юних воїнів провіантом. Напечемо хліба, зваримо, що там скажеш. Ну, звісно, тут таку кухню зробити ще неможливо так швидко. То я дома варую, ми машинкою привезли, занесли, вони за нами підійшли. Та й отак його дітки собі мають поїсти добре. Їм повинно бути цікаво і ще й вкусно. Вони повинні знати, що приїде тетя Таїса і щось привезе вкусне. З удовольствием їду, бо знаю, що це треба. Це наша молодь, яка виховується патріотично. А далі уроки топографії. Навчаються на цінному трофеї – карті з бою біля Волновахи. Тепер вже не секретні. Моїх много друзів погибло, техніки. Ну, от така от пам'ять залишилася. Моє пожелання вам, що учіть, учіть, учіть і учіться. Воно, дай Бог, щоб не пригодилось. Ну, якщо пригодиться, то будете жити. Наші побратими з цивільного корпусу запросили провести для дітей хоч навчання, які початкові. Ну, що можна діткам показали. Це, наприклад, їм згодиться і в туристичному або в якомусь поході. Але це не буде тягар. Я не вчу їх убивати. Я воїн, я знаю, що треба захищати родину. Правильне пересування лісу, вміння ходити безшумно, бути пильними, не натрапити на так звані розтяжки, а ще грамотно вести бій і надавати під обстрілом першу необхідну медичну допомогу. Усе практично, не з підручників. Я приїхав сюди, щоб навчитися чомусь такому, чому не вчать в школі чи ще десь, щоб у майбутньому я зміг захистити, ну, як мінімум, себе, своїх рідних і свою батьківщину. Сама підготовка, як до нас приїжджали інструктора, і викладали нам, ходили з автоматами. Понравилось дуже. Найскладніше було проходити місцевість, особливо там, де розтяжки, бо не кожен їх замітить, і від цього ж страждає група. Найлегшим було орієнтуватися по карті з компасом. Після бою відпочинок і обмін враженнями, а також робота над помилками. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.